дізналась про війну з робочого чату. І коли я прийшла зранку в офіс, то крім наших працівників, які працювали на той час, я побачила дуже багато людей, які вже не працювали, але прийшли зразу в ООП. Тобто я зрозуміла, що дуже велика кількість людей просто знали, що ООП – те місце, яке буде гуртувати навколо себе всіх. Це був справді дуже складний час. Наші телефони не затихали, ми мали декілька списків, таблиць з різними ресурсами. Що необхідно придбати, кого необхідно залучити, хто може поселяти людей. Ми розуміли, що там комунікація, взаємні зв'язки, мережування, яке в нас було до кінця 2021 року, насправді нам дуже допомогло якраз оце бути готовим. Тому що ми розуміли весь контекст України, ми не були відірвані від центральної частини, чи східної, чи південної. Ми зателефонували всім нашим партнерам, які були під окупацією або під зоні дуже таких обстрілів, і ми запропонували їм евакуацію. У мене був страх, що взагалі рухне банківська система, оскільки тоді хакерські атаки були, і ми не будемо мати як організація навіть доступу до своїх власних коштів. Ми дзвонили в Національний банк, дзвонили на митницю, оскільки ми не знали правил перетину кордону і як возити товари. Перша хвиля людей, які почали приїжджати, розпочалася вже в той самий день, 24 лютого. Укрзалізниця стала основною артерією країни. Коли я прийшла на вокзал 25 лютого, я побачила величезну кількість людей, які прибували нон-стоп сюди, і тут був їхній перший пункт прихистку. Більшість людей приїжджали дуже дезорієнтованими, дуже втомленими. Як маленькі діти просто спали на підлозі. І їхні матері не могли покинути вокзал через те, що вони чекали на евакуаційні потяги і автобуси, які мали відвезти їх за кордон у безпечне місце. Ми хотіли і розуміли, що матері з дітьми чи батькові з маленькими дітьми потрібно трошки більше, ніж просто забезпечення базових потреб. І так виникла ідея створення кімнати матері і дитини в хаб-стейшені. Команда зробила все і зразу, тобто все, що можна було робити. У нас в офісі був один з наших партнерів, і ми почали говорити про момент того, що люди почали евакуюватися, і як взагалі забезпечувати ці базові потреби людей. Тобто, чи це має бути тимчасовий прихисток, чи це має бути зразу передача за кордон, харчування, медицина. Ми зробили аплікаційну форму для збору запитів. І першими, в кого ми отримували ці запити, це були наші партнери, з якими ми працювали в наших проєктах до війни. Тобто за перший день, коли ми запустили цю аплікаційну форму, 70 людей відгукнулося, і ми зрозуміли, що на це є дуже велика потреба. В цей час дуже яскраво сформувався, виокремився якраз оцей логістичний відділ, який, по суті, займався взагалі повністю цим і збором гуманітарної допомоги, і перевезенням, і доставкою. Товар їхав зі Львова в місто, де був наша організація партнерська. Пізніше, після отримання цих товарів, вони доставляли в села, в міста своїми силами. І ризики ті несли по доставці того товару. Мережа, яка вибудовувалася останні 3 роки, це і стала наші очі і руки на місцях, то ми не везли цю гуманітарну допомогу будь-куди і будь-які громади. Дуже багато товарів надходило з Польщі, з Голландії. Це всі були європейські країни. В основному допомагали побутовими товарами, одягом, ліками, тими самими павербанками і такими більше товарами, які були зорієнтовані саме на допомогу населенню. Зверталися наші українські партнери вже, там містечко СОС чи фонд ЮНІСЕФ, для того, щоб кооперуватися і швидше це все впроваджувати. Мали обдзвін регулярний, що потрібно нашим громадам. Чи це були парафіальні спільноти, чи це були громадські активісти, чи це були волонтерські ініціативи. Тобто ми розуміли, що є в країні цей сектор, який готовий брати відповідальність. Ми підтримували організації і партнерів, які займалися евакуацією людей. Була евакуація із Маріуполя, і це була евакуація людей з інвалідністю з різних регіонів.
просто місія від фонду Папа Джованні, і де ми 300 людей, здається, евакуювали. Взагалі з різних територій ми евакуювали близько 10 тисяч населення. Це були дуже різні території, починаючи від півночі до сходу, закінчуючи півднем. Ніби так звучить одне слово евакуація, але якщо ми говоримо про десятки тисяч людей, це кожного доля, кожного вартість життя. Дуже важливим в поселенні людей було те, щоб мати великий перелік контактів, діючих контактів. І я вважаю, що це було одною з перемог української освітньої платформи, що в нас була стала база партнерів по всій Україні. Кожен проект, який ми реалізовували, мав своє місце в піраміді Маслоу по 5 рівнях. І нам було недостатньо першого рівня, де ми забезпечуємо лише харчування людей, проживання. Ми дуже хотіли перейти до другого рівня, там, де людина почуватиме себе в безпеці, і третього, де людина буде інтегровуватися в нову громаду. Так виникла ідея проекту «Домівка». І ми хотіли показати всім територіальним громадам, до яких приїхали люди з постраждалих громад, що ці люди – це ж нове дихання вашої громади. Що сьогодні ви дасте там прихисток, забезпечите якісь базові потреби, але завтра ці люди підуть працювати. І завтра ці люди будуть розвивати країну разом з вами. 6 домівок відкриті по заходу України. Це і Закарпатська, Івано-Франківська, Тернопільська, Львівська область. Кожного дня наша команда звіряла саме карту України, який статус цієї території, окупована, не окупована територія. Також після того, як звільнили вже Київщину, Сумщину, наша організація переорієнтувалась більш на Східну Україну. У 2022 році нашими партнерами було подаровано українській освітній платформі 3 автомобіля вантажні, якими було подолано 480 тисяч кілометрів. Нашою організацією було розподілено більше ніж 2,5 мільйони кілограм гуманітарної благодійної допомоги. Ми більше почали давати такий акцент на Донецьку, Луганську область, Херсонську, Миколаївську і переорієнтували туди свою роботу. Насправді на форумі ми познайомилися з першим представником майбутнього опорного центру. Ми, по суті, працюємо за цією самою технологією, якою працювали і до повномасштабного вторгнення. Але ми вже не беремо маленькі точкові громади, ми беремо більшу організацію, ми допомагаємо їм в організаційному розвитку, ми допомагаємо їм в рості, навіть з цією грантовою історією і так далі. Навколо вона вже формує свою меншу мережу. На даний час є 6 опорних центрів, тобто це є Запоріжжя, Дніпро, Миколаїв, Черкаси, Кропивницький і Харків. В планах у нас загальної кількості 18 опорних центрів маємо відкрити до середини 2024 року. Ми передаємо їм субгранти на підтримку проєктів як і опорним центрам, так і організаціями, які мережуються навколо них. Цікавий формат того, що опорний центр може ставати продовженням нашої якоїсь програми. Тобто це важкий формат співпраці, тому що це так якби наш продовження нашого організму стає. Небезпека взагалі таких гуманітарних катастроф в тому, що ми починаємо недооцінювати компоненти навчальні. Так сталося також в українській освітній платформі. Ми все-таки призупинили всі наші програми на декілька місяців. Програми з священниками, з фахівцями соціальної роботи, всі ті, які діяли до того часу. Але вже через 3 місяці ми відновили наші програми. Після того, як території почали деокуповуватись, ми зрозуміли, що саме наша місія – забезпечити в ці регіони продуктовими, гігієнічними наборами та іншою благодійною допомогою. Під час перевезення гуманітарної та благодійної допомоги на Східну та Південну Україну, а саме до наших партнерів, які безпосередньо отримували благодійну допомогу, водії, які розвозили її по різних населених пунктах, навіть в сірі зони, вони достатньо несли великий ризик для свого життя, для того, щоб доставити саме цю допомогу потребуючим. Ми намагалися давати робочі місця людей з постраждалих громад, тобто, щоб був якась підтримка і супровід. Ми почали працювати з дуже багато працівниками на місцях, тобто у нас тут тільки по фонду ЮНІСЕФ було по договору ЦПХ 300 людей, тобто дуже велике розширення. Також взагалі для такого об'єму роботи, який ми взяли зобов'язання виконати, ми залучали волонтерів. У нас практично кожна субота на складі була волонтерська. Ми також відкрили простір турботи, який працює зараз на підтримку сімей з
постраждалих громад як місце, де батьки можуть залишити дітей на час, поки самі вони мають якісь справи чи самі вони є на роботі. В рамках співпраці з ЮНІСЕФ Україна в напрямку захисту дитини ми охопили 12 тисяч дітей різними послугами. В процесі співпраці з ЮНІСЕФ нами було створено 20 точок. Це, власне, той перший дотик дитини в громаді до громади. Перше місце, куди може прийти сім'я, може прийти дитина і отримати необхідну допомогу. Спільно з ЮНІСЕФ ми створили 100 освітніх точок спільно. Вони надавали послуги неформальної освіти. Зараз ми розширили географію співпраці з ЮНІСЕФ, і наші точки спільно відкриті у Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Черкаській, Львівській, Франківській, Тернопільській та Харківській областях. У 2022 році наші витрати орієнтовно будуть становити 320 мільйонів гривень. Якщо дивитися мовою цифр, то 161 мільйон з них – це залучених донорських коштів або благодійної допомоги. Насправді я дуже пишаюсь нашим складом, оскільки за цей рік була пророблена просто колосальна робота. Така кількість товару, яка була скомплектована тут і доставлена, це вона просто величезних масштабів насправді. Я хочу, по-перше, бачити і вірити, що все-таки в нас буде країна відповідальна. Я вірю, що ми будемо любити свою країну, плекати, турбуватися про її розвиток. У нас не буде цієї фрази, що хтось нам щось винен, що ми будемо відповідальні за свою країну. І ще я мрію сісти в аеропорт Данила Галицького в літак і десь полетіти. Я думаю, що це KPI, який точно буде означати, що війна закінчилася.